Тим часом в Іспанії триває поштовий тероризм, набиває він обертів. Міністерство закордонних справ повідомило про три нові погрози українським дипломатам, які невідомі надсилають у конвертах. Загалом йдеться вже про 21 такий випадок. Про це повідомив речник МЗС України Олег Ніколенко. За його словами, іспанська поліція вилучила у поштовому відділенні три конверти з очима тварин. Листи мали отримати посольства України у Мадриді, Генеральне консульство у Барселоні та консульство у місті Малага. Відправників наразі шукають.